Час літніх канікул для дітей – це період відпочинку та дозвілля. Непоодинокі, на жаль, випадки, коли їх залишають без нагляду дорослих. Через це часто виникають небезпечні ситуації, що призводить до серйозних травм. Декількох маленьких пацієнтів цього тижня доводилося рятувати івано-франківським медикам. Ми ведемо свій репортаж з обласної дитячої клінічної лікарні. Приїхати сюди нас змусили численні випадки травмування дітей. Один з них трапився у місті Калуш. Дитина випала з 4-го поверху будівлі та, на щастя, залишилася живою. Про таких, як дворічний Артурчик, кажуть, що він народився у сорочці. Після падіння з балкону квартири він дивом залишився живим. Більше того, на його тілі немає серйозних ушкоджень. Врятували хлопчика кущі та висока трава під будинком. Та, на жаль, є випадки серйозніші. Залишені на кілька хвилин без нагляду, діти часто потрапляють до лікарні з черепно-мозковими травмами. З 3-го поверху одного будинку в місті Івано-Франківську під час проведення ремонтних робіт викидали будівельне сміття. Внизу гралися діти. Одному хлопчикові цеглина попала в голову. Він має серйозні порушення, має травму мозку, має перелом черепа. Ще один випадок такий. Дитина 5-річна, яка не була доглянута батьками в цей час, полізла на драбину на ту будову і впала до бетону. Перелом черепа, крововили в мозок. Ну, трагічно це все, хоча дитина зараз стабільна, але в лікарню поступала вкрай тяжкому стані, не можна було дати гарантії на одужання. Мати хлопчика стверджує, що без нагляду він залишався буквально на мить. Проте цього було достатньо, щоб трапилася трагедія. Він був з нами і через пару секунд ніхто не замітив, як він вийшов. І він виліз на драбину, впав на бетон, і він має забіг головного мозку, тріщини, одним словом, великі проблеми. Я дякую медперсоналу, що вони врятували його, бо буквально пару секунд і мого сина не стало би вже живим. Дякую за їхню уважність і хочу застерегти батьків. Ну і не можна так сказати, що застерегти. Просто підказати, щоб ні на кожну секунду, ніяку секунду не лишали своїх дітей. Бо тому що одна секунда може коштувати їм життя. Діти – це найдорожчий скарб у житті кожної людини. А відповідальність за їх життя і здоров'я несуть батьки. Пильнувати їхні дії – це запобігти трагедії. Пам'ятайте про це, шановні дорослі.